У цьому столичному ательє від ранку гудуть машинки. Уже восьмий місяць тут відшивають амуніцію для українських вояків. На столах, де раніше лежало хутро, шовк та атлас, тепер камуфляжні принти та міцний брезент. Шили шуби, з мехом робили. Працювали з мехом. Як тепер працювати з новими для вас матеріалами? Важко, але не важче, ніж їм там. Наколінники, розвантажувальні ремені та балаклави – усе за натівськими взірцями та з врахуванням побажань самих військових. У мене процес найголовніший. Я пришиваю пуговиці. Керує процесом український дизайнер, а нині волонтер Олександр Радченко. Чоловік перепрофілював виробництво, щойно у Києві пролунали перші вибухи. З перших днів я знав, що, м'яко говоря, якоїсь амуніції, снаряження людям дуже не вистачає. До війни Олександр розвивав свій бренд одягу, проте з ентузіазмом взявся за незнайому справу. От наш найперший бронежилет, який відстрілювався вже дуже багатократно, тобто він прийшов в таке стані. Тобто, опять же, поскольку я завжди був дуже заморочен качеством, то перше, що мене смущало і возмущало, це синтетична ткань, з якої зроблено воєнне снаряження. Щоб упевнитись у якості бронежилетів, Олександр тестував їх разом з військовими. Все, осколки всі погашені. Безпека та комфорт завжди були в пріоритеті дизайнера, тому матеріали для екіпірування студія Олександра використовує лише якісні. Та справжньою гордістю чоловіка стали ноші для поранених бійців. Це фіксація набедрена, це фіксація грудь. І ось сюди от я придумав такі стремена, ось сюди ставляться ноги, обув і ось щиколотки. Це притягування позвоночника, потрібно повністю максимально обездвижити чоловіка. Такі ноші з легкістю витримають дорослого чоловіка. Так, да, це надіжна ткань, собственно, це кордура, це ткань для воєнних цілей, вона не промокає. Ну і, опять же, от якщо тащити чоловіка, і, скажімо, це робить один чоловік, то берется такой за две ручки, и, собственно, вот еще просто фиксируется, допустим, фиксируется голова, и вот либо тянется рукой, либо сюда канат, и уже бойцы, скажем так, из укрытия вытягивают. До того ж, ноші багатофункціональні. Матрас для сна, отдыха, да, там для сидения. Ну и если что-то случится, то это еще и средство эвакуации. Поэтому... Там всередині каремат. Да, каремат максимально толстый, какой я смог найти в этой стране. Вже пофасовані по коробках чекають на відвантаження сотні наколінників. І це теж дизайнерська розробка. То здесь только мягкая резинка. Причем она очень многих пугает ее мягкость. Так вот, у этой конструкции наколенника не нужно большое усилие для фиксации. Эта штука еще работает как насос, прокачивая воздух через отверстия сквозные в этой конструкции. Крім того, деякі деталі можна легко замінити. То есть вот эту резинку можно очень легко отстегнув, ее можно снять и поставить новую. А в принципе первое, что у наколенника приходит негодность, это резинка. Бронежилети та ноші від Радченка з весни рятують життя бійців на фронті. І якісної амуніції може стати в рази більше. Бо ж автор радо готовий ділитися своїми розробками. Карина Вакарєва, Василь Миновщиков, подробиці телеканал Інтер, Марафон, єдині новини. Тобто ви їх самі робите? Ну, звісно.